Добрий ранок. А в нас же є гість. А знаете кто? Это самое неожиданное представление Сергея Придулова, которого когда-либо не слышал в жизни. И это, знаешь, как я люблю. А нас есть, знаете кто? И обои ведущие начинают смеяться. Что ж мне так смешить наших ведущих? Сереж, не знаю. Вот при виде тебя сразу как-то поднимается настроение. Несмотря на то, что утро, и ты слегка заспанный, все равно. А когда я бачу Светочку, я бачу, она в платьечку від красильнику, і я розумію, що в неї хороший смак. Ой, дуже дякую, дуже дякую. Приємно, що ти отак от розбираєшся в українській дизайні. Доброго ранку всім. Сереж, наш сьогоднішній випуск, як, наверное, всі випуски любых передач сейчас в Україні, посвящені останнім актуальним событиям, і ми не можемо не спросити тебе, як ти реагував на те, що відбувається зараз в Україні? А я вам скажу, відверто кажучи, ви другі за три місяці, хто мене про це питається. І поза як я не маю ніякого представництва в соціальних мережах, і в мене є певний вакуум в спілкуванні на цю тему з аудиторією. І якщо спитатися, що я думаю про те все, що відбувається, то з одного боку в мене є велика печаль, тому що, на жаль, тих людей вже не повернеш. З іншого боку, я тішуся, що дожив до моменту, коли бачу, як країна перероджується на очах. Я ніколи не міг подумати, що після того розчарування, яке було в 2005 році, нація зможе переосмислити себе і стати такою, як вона зараз стала. Я єдине, від чого хочу застерегти всіх людей по всі боки барикад, зокрема тих побратимів, які домоглися зверження режиму. Я би зараз хотів, щоб люди перестали мірятися таким поняттям, а що ти зробив для Майдану. Тому що вже я бачу непоодинокі випадки, коли в якихось суперечках головним моментом людина виставляє питання, а ти був на Майдані? А ти не був на Майдані? То що ти маєш проти мого слова? Мені здається, ми трохи не за те боролися. Це перше. Друге, я би хотів низько вклонитися і подякувати всім людям, які відгукнулися на моє прохання про допомогу. Я хочу подякувати кожному, хто дав мені особисто гроші під моє слово. І хочу вам сказати, що ви є молодці дуже великі. Я ніколи не міг подумати, що люди можуть віддавати стільки на певні потреби. Хто давав 100 гривень, хто давав 200 гривень, хто давав 1000. Друзі-підприємці, одна фірма «Магнетики», спасибі вам, вони передали 27 тисяч гривень. Пану Євгену велика подяка, він дав 30 тисяч доларів. Люди давали великі суми для того, щоб ми могли убезпечити людей. На жаль, то не зовсім вдалося, але я хочу вам сказати, що ті гроші досі ще є на руках, і вони витрачаються за правильним напрямком. Я хочу сказати, що пару днів тому я зрозумів, що в тих людях є величезний стержень. Коли ти приїжджаєш в лікарню, я зайшов в палату до хлопачки з Львова, 27 років, Василь Галамай. Він лежав там під капельницями тими всіма і сказав мені: «Притула, чуєш?» Каже, я так, каже, давно хотів з тобою познайомитися, от так от склалося, візьми мене до себе в шоу, в варіати, я ж дуже смішний. Я дивлюся на нього, а в нього кістки тазу потрощені і міхур пробитий, а він лежить і в нього в очах немає ніякого страху, немає ніякого жалю. І я бачу, що поки є такі люди, як він, як Гріша Мельник, який зараз відправлений на лікування в Польщу, як Володимир Володимирович, який полетів уже на лікування в Чехію з сином його Назаром Балаков, то є неймовірно. Я дико пишаюся тим, в якій я країні живу і які мене люди оточують. А по тій ситуації, яка склалася зараз уже з проблемними регіонами, такими як Південний Схід, як Крим, то мені здається, що в першу чергу потрібно шукати вину і проблему в тих людях, яким ми доручили владу зараз. Всі ці хлопці, Турчинови, Яценюки, Авакови і так далі, хтось з вас взагалі почув, що хочуть люди в регіонах? Хтось почув, що хоче той самий Крим? Я спілкуюся з людьми безпосередньо. Я спілкувався нещодавно з одним з міністрів Криму. Він сказав, все, що ми хотіли з самого початку, це розширення повноважень Криму. Ми хотіли повернутися до Конституції 95-го року. Там є дуже великі питання у економічному секторі, щоб більше податків залишалося на місцях. Їх ніхто не чує. Що робилося після того, як ви прийшли до влади?
треба було брати дупу в жменю, сідати в літаки, а їх після Януковича залишилось багато, як я розумію, і летіти в проблемні регіони, і балакати з місцевими елітами. Чи ви думали, що ви прийшли до влади і вся ця вертикаль рухнула, і всі стануть на задні лапки? Ні, є різні регіони, у людей є різні бажання і різні потреби. І замість того, щоб летіти в Харків, летіти в Донецьк, летіти в Крим, ви почали дерибанити портфелі. А людям в Криму в цей момент повним ходом крутили ролики про Сашка Білого, як він ходить на засідання чиновників з калашом і б'є прокурорів. Люди такого не сприймають. Я звертаюся до людей, які зараз дуже сильно кричать про люстрацію влади. Почніть, будь ласка, себе і приберіть тих, хто подразнює наших побратимів на сході і на півдні України. В мене, Сергій, в принципі, Чупов, все насправді все дуже непросто, і я думаю, що в цій складній ситуації треба просто зберігати спокій, витримку, тому що не можна просто треба просто зберігати взяти спокій і витримку, але там люди країною. Там люди дезінформовані, всі живуть в інформаційному вакуумі, ніхто звідси їм не подає інформації, вони її беруть з тих джерел, які їм є доступні. Ви так само мусите розуміти, що в багатьох регіонах представництво місцевої влади було представлено тільки двома партіями – партією регіонів і партією комуністів. Більшість місцевих каналів підконтрольні їм, а більшість людей дивляться ще й російські канали. І тому вони живуть в певному інформаційному просторі, який їм вклали в голову. Ніхто звідси не полетів туди і не балакає з людьми. Чому? Чому так було важливо приймати той, відміняти той мовний закон на другий головне, день? Головне, що ми зараз один одного чуємо, головне, що ми зараз говоримо один з одним, спілкуємося. І я сподіваюся, що все ж таки ми можемо виправити все в ці секунди, почати знову ж таки з нової сторінки історії України. Сереж, ну а зараз хотів би перейти до нової сторінки історії твоїх телевізійних шоу. Сьогодні вечором на новому каналі стартує, починається показ нового, абсолютно нового формату шоу, яке називається «Страсти перевізору», в якому ти виступаєш в ролі ведучого, наскільки? То є якась абсолютно нова грань в моїй телевізійній історії. Я, чесно кажучи, ще до сих пір не відійшов від усвідомлення того, що ми робимо щось дійсно дуже круте. Так, а ну-ка розказуй, що буде? Я ж ніколи не був глядачем програми «Ревізор» як такої. Та? Тобто я час від часу дивився якісь уривки в інтернеті, які викладали. Угу. Де б'ють фрейм, от любимі моменти Сергія Плітвуда. Так, це мої улюблені моменти, поза як я вважаю, що заслужено місцями. Це при тому, що я ставлюся абсолютно неупереджено до проєкту «Ревізор» як такий, ба більше я вважаю, що він дуже корисний для українського суспільства. Яка твоя роль? Яка твоя Я є модератор в проєкті «Страсті з ревізором», тобто у нас представлено одразу кілька сторін. Є сторона ревізора, яку представляє шеф-редактор проєкту Аня Жижа, і долучається також ведуча шоу Ольга Фреймут. Є сторона рестораторів та готельєрів, які приходять на шоу, щоб кожен висловити свою думку з приводу ревізій Фреймут. Хтось приходить щасливий, тому що їм дали якусь табличку, а хтось приходить дуже сердитий, тому що їх бізнес, справу, якою вони живуть, принизили на всю країну. Так. У нас є третя сторона – це експерти, за допомогою яких ми намагаємось дійти до якогось спільного знаменника і розібратися, наскільки правою чи неправою була в цій ситуації Оля, наскільки правомірно чи неправомірно в цей момент поводили себе представники бізнесу готельного чи ресторанного. Ми купаємося всередині юриспруденції, яка пов'язана з сервісом в Україні. Дуже багато речей є таких, на які я завдяки цій програмі для себе відкрив очі. Наприклад, я ніколи не знав і не розумів, що за те, що Оля Фреймут залазить через вікно в ресторан і проводить там зйомку, їй світить, згідно чинного законодавства, рівним чином нічого. Ага, навіть так. Так. І для мене це є велика проблема. Удивлення. Чому, захищаючи свій бізнес, свою приватну територію, якщо я штурхну Фреймут, мене посадять, а Фреймут може залізти зі знімальною групою і за це нічого не буде. От на такі питання ми шукаємо відповіді в пост-шоу «Ревізора». Так, вже сьогодні ми це все побачимо, всі ці перипетії, всі ці страсті за «Ревізором». Я сьогодні, думаю, що буде дуже цікаво. Сьогодні будуть страсті, тому що сьогодні перша програма тернопільська. Це рідне місто. Це моє рідне місто. І я скажу, я всіх людей, які приходили в студію, виявилося, що знаю особисто.
І там дуже цікаві персонажі і дуже цікаві сюжети. А дивися, у нас є. Більше місяця ми шість тижнів ми розігрували. Це всі фіналісти наші, які хочуть потрапити до Леополісу. До речі, цей Леополіс має дві нагороди ревізора: срібну і золоту відзнаку. Сереж, ну ти як незалежний чоловік, як модератор і присутній по ревізору, і собственно цієї студії, витягни рукавичку і з іменем победителя. До речі, це подарунок від Hotels 24. Зараз, саме зараз ми розіграємо і визначимо цього переможця. Шість фіналістів, і один з них поїде на дві ночі у Львів. Чують весь цей аромат і присмак західних львів'ян. Пробач. Сереж, я тебе как человек, который вел, подъем в 8 утра. Давай. Не зараз. До речі, дуже хороший вибір готелю в самому центрі Львова. Я там іноді зупинявся. Дуже хороша, затишна атмосфера. І хто же становиться тепер в номері Сергія Притули? And the winner is... Ні, в тому номері вже ніхто не зупиняється. Після мене його дезінфікували. І становиться Максимова Вікторія. Максимова Вікторія. Ось такий сертифікат від Hotels 24. А можна ще перерахувати, кому не пощастило? Це ми вже зробили за кадром. Смотрите сьогодні пристрасті по ревізору з Сергієм Притулою. Не пропустіть, тому що сьогодні будуть обсуждати Тернополь. Родной город Сергія. Це був Подъем на новому каналі. Завтра в 7 часов утра не пропустите Світлана Ржук, Ігор Калинников. Пока. Па-па, до завтра. Прокидайтесь з нами.